чем отличается кардинально Рено от Toyota Prius? Кардинально отличается в Рено стоит коробка механическое управление, а вот это Prius гибридная стоит. Рено расход топлива почти там идентический, как я по моим требованиям по тех паспортах, по 5 литров дизельного топлива на 100 километров. Рено, мне кажется, в раза два больше места, она вместительная очень сильно. Присутствует камера тимчасового затримання злочинців, а також правопорушників, де відсутність була до цього в Toyota Prius. На мою думку, як для патрулювання, ця машина більш краще підходить, ніж Toyota Prius. А от які були, може бути, технічні проблеми з Toyota? З Toyota или з Renault? З Toyota. А, з Toyota технічні проблеми? Це тільки, наверное, при сильних морозах. Там, якщо ми йдуть сильні морози, то погана робота двигателя, що погано там прогрівається двигатель. Сервіс ключове. Захист ключове. Я хочу, щоб сьогодні ці хлопці, які сьогодні зараз тут, нові поліцейські, переатестовані, розуміли важливість цього моменту. Це важливо. Крок за кроком створити нову поліцію. Закликаю всіх до віри і впевненості. Впевненості у правильному шляху. І прошу допомоги для цих нових поліцейських. Працюйте, хлопці, на Україну і українців.